Звичайно, що досить вагома частина цих людей – це місто Полтава та місто Кременчук. Однак місто Полтава – це у нас зараз іде, тобто об'єктивно найбільший центр. І враховуючи ті фактори, що у нас зараз потяги також прибувають через місто Полтаву, у місто Полтаву, із хворими Західної України, так само сказується на той стан справ, який у нас наразі є. На цій нараді я пропоную проговорити, по-перше, ті заходи, які ми можемо вжити сьогодні. По-друге, можливо проговорити вже заходи, які ми можемо і будемо вживати, приймаючи на рішенні ТПТНС обласні щодо можливих додаткових обмежень по місту Полтава. Тому що фактично наша область зараз знаходиться у зоні помаранчевій. Якщо брати по містах, то вже подекуди і вже червоний рівень є. Тому це нам дозволяє вживати більш суворих заходів. Ми це з вами все сьогодні проговоримо.